Наше цивільне населення вже вимушено перебувати, не маючи можливість помитися, включити світло. А солдати, дехто 11 років, дехто 4-й рік, 7 на фронті. Це 301-й прально-душовий комплекс. Це 4-та сотня, і оце повернення людського ставлення до воїнів. Я хочу зараз подивитися, от дорікали мені, чого Порошенко не купує міжконтинентальні ракети і стратегічні бомбардувальники, а зайшов в проект прально-душових комплексів. Ви спитайте, 200 тисяч воїнів. Їм подобається? А влада? Будь ласка, терміново дайте відповідь на питання, яке ставить народ. Поверніть конституційні повноваження парламенту, створіть уряд національної єдності і вимогу припинить красти.